Скандал на аппаратном совещании облгосадминистрации. Чиновники заявили, что не могут снести незаконные постройки в Нижнеднестровском национальном парке. Ими был выписан круглый штраф, а вот кому его предъявить, не знают. Чиновникам якобы не удается найти ответственного за строительство куреней в заповеднике. Губернатор после разбора полетов потребовал, чтобы через неделю ситуация прояснилась. Если перевести на людскую мову, хотели збудувати маленькі сарайчики, збудували коттеджі. Правильно розумію? Абсолютно вірно. Розділили земельні ділянки, там, ну, я не знаю, по скільки сотень, і забудували індивідуально. Далі діє. От вони збудували. Що далі? Ну, акти склали, відправили, пожурили, відмінили декларацію. Яким чином це може вплинути на збудовані об'єкти? Що далі? Очевидно, що, ну, знову ж таки, підтвердити не можемо, що більшість суб'єктів оформила право власності за окремими там договорами. Кілька таких суб'єктів ми відслідкували, решту, при тому, що ми маємо ключ доступу до реєстру речових прав, ми відслідкувати не можемо. Борьба с незаконными строениями в Нижнеднестровском национальном парке продолжается уже несколько лет и пока безуспешно.